Знаєш, а інші писали мені вірші. Відчиняли для мене горища, діставали квіти з душі. Інші були ніжніші, інші були смішні, інші були відважні, коли грози робили страшні. Інші мене ловили солодко, а вночі інші мене дурили, голосно сміючись. Іншим я віддавала серце до сліпоти. Інші мені брехали, інші, але не ти. Ти, може, не пишеш вірші, не любиш, коли дощить. Ти просто єдина вічність між тих, хто прийшов на мить.